Так, доброго дня. Скажіть, будь ласка, як виник проект? Саме так. Домашня опіка почала реалізацію у місті Львові у 1998 році. Перший центр почався реалізації саме у місті Львові. Caritas Україн виконував даний проект. Цільовою групою нашого проекту були малозабезпечені одинокі люди, які потребували сторонньої допомоги. Дякую. А який на сьогодні стан цього проекту? Що вдалося реалізувати? І скільки людей вже взяло участь в цьому проєкті? За час реалізації програми домашньої опіки збільшувалася кількість центрів в Україні, збільшувалася цільова група. Наприклад, з 98-го року ми розширювали дану програму, він виконувався в Києві, Хмельницьку, в Донецьку, Одесі. Це було 13 міст, де виконувалася домашня опіка. Але за рахунок браку коштів, за рахунок зменшення фінансування, ми зменшували нашу домашню опіку, і на сьогоднішній день домашня опіка реалізовується у 8 містах України. Це є Київ, Борислав, Одеса, Коломия, Івано-Франківськ, Тернопіль, Борислав і Львів. Дякую. Тобто є якісь числа, можливо, цифри, які б свідчили про те, скільком людям вдалося надати допомогу? За цей період, за цей час, приблизно ми підраховували це до 7 тисяч осіб скористалися нашою допомогою, послугами домашньої опіки на дому. А що входить в цей комплекс послуг? Надаються широкий комплекс допомоги, це і медична допомога, це медичні послуги згідно рекомендацій лікаря, тобто якісь ін'єкції, контроль за призначенням лікаря, всі маніпуляції, плюс перев'язки, це дуже таке поширена є послуга, це є перев'язки ран, перев'язки пролежнів, обробка, реабілітація хворих після інсульту. Також є допомога по господарству, виконуються такі послуги, і відповідно якісь юридичні такі питання, там виготовлення допомоги у виготовленні субсидій, оплата комунальних послуг, дозвілля організації, навіть роблять наші працівники супровід у наші там театри наших підопічних, бо є люди, які є на візочку, їх треба супроводжувати, і наші працівники це організовують таке маленьке для них дозвілля. Дякую. І чи є майбутнє цього проекту? Чи буде продовження? Ми очікуємо на таке продовження, і відповідно зараз вже з 2012 року наша організація Caritas України саме має проекції лобіювання нашої програми домашньої опіки на рівні держави, вносяться певні корективи до законодавства, до різних вносяться зміни, і ми надіємося, що буде підтримка із державної сторони, хоча це не буде ні завтра, ні в 2014, ні в 2015 році, але ми очікуємо на таку підтримку, тому що йдуть зміни в законодавстві, йде в зміни у всьому. Щодо наших донорів, звичайно, що вони завжди зменшують фінансування, бо хочуть, щоб наші меценати, наші самі українці допомагали людям. Но, на жаль, таких є дуже мало. Це одиничні випадки, коли людина, маючи можливість, може просто перерахувати кошти на нашу організацію чи на наш регіональний центр, де можуть з якоюсь потребою допомогти нашим потребуючим. Такі є одиничні випадки, але трапляються зараз. Тобто основні донори – це західні партнери? Так.